Цими вихідними на фестивальному причалі відбулися змагання «Найсильніший пожежник-рятувальник Дніпро-2018». Поборотися за звання кращого вогнеборця до Дніпра приїхали 16 команд у складі 126 чоловік. Організатори задоволені, що на змагання приїхали не тільки чоловіки, а й жінки. Я з нетерпінням чекаю, коли почнуть виступати наші жінки, тому що це спорт, я вже говорив, сильних і витривалих, і мені дуже приємно, що в цьому спорті, в цих змаганнях приймають участь жінки, які будуть також доводити, що вони нічим не гірше чоловіків. В цих змаганнях брали участь звичайні рятувальники. Аби захистити честь своєї області, вони доклали неабияких зусиль та показували всю свою майстерність. Вогнеборці змагалися як командами, так і один з одним. Вітання з першим місцем прийняла команда Рівненської області.